На в'їзді у місто Старокостянтинів сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинуло дві людини. Попередньо встановлено, що 27-річний водій автомобіля Citroen не обрав безпечної швидкості руху і під час здійснення маневру об'їзду автобуса «Мерседес», який рухався у попутному напрямку, зіткнувся з його задньою частиною. 29-річна жінка та її 58-річна матір від отриманих травм померли на місці події. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 – це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція цієї статті передбачає до 10 років позбавлення волі. Наразі ще тривають слідчі дії.